Пан Віктор – донор з досвідом. Чоловік каже, щороку декілька разів здає кров. Розповідає, як підготуватися до цієї процедури. Снідати треба. Ну, це ж пів літра від тебе піде, так що сніданок має бути. І якщо чесно, то ще з училища, коли вчився, то почали здавати. Ну, зараз ще стан такий. Так що було таке 2 роки назад, що її 3 рази в рік здавав. Банк крові має бути завжди повний. У Великолучківській громаді пройшов день здачі крові для військових. Це вже 3-й виїзд у громади разом з обласною бригадою переливання крові, каже Вікторія Лані. Ми всі прекрасно розуміємо, куди ця кров іде. Це йде в наші госпіталі, це йде допомагати нашим воїнам виходити із кровотеч, виходити із важких станів, післяопераційних, травмованих. І я хочу вам сказати, що наші люди, навіть медичні працівники, в тому числі, які приймають участь у здачі крові. Наразі в умовах воєнного стану необхідне забезпечення донорською кров'ю та її компонентами. Щодня потрібна кров для українських військових, адже кров використовується під час операцій та при кровотечах. Та й актуальність лікування різних хронічних хвороб не знижується, кажуть фахівці. Це інше. Це здача крові, яка йде на госпіталя, на лікування наших воїнів, наших героїв після травм і різного роду поранень, де треба переливати кров. Тому ми це робимо з гідністю, з повагою, з великою честю. І здачу крові, наприклад, на таку виїзну бригаду у нас від 35 до 50 людей, які здають кров. До здачі крові може долучитися кожен охочий віком від 18 років та вагою не менше 50 кілограмів. Донором може стати людина без хронічних захворювань. Найбільша зараз потреба в першій негативній резус-фактор, а і в третій групі з позитивним резус-фактором. З іншими групами ситуація більш-менш стабільна, але в будь-якому випадку їх може бути нестача. Ми, звичайно, стараємося заохочувати людей приходити здавати кров, допомагати хворим, пораненим. Тому люди, звичайно, є. Але було би краще, якби їх було більше, тоді би ситуація із кров'ю була стабільнішою. І не було би таких проблем, що якоїсь групи крові може не вистачати. Це дуже важливо, що ми в тилу зможемо допомогти нашим воїнам. Потрібно бажання, в першу чергу. Кожна людина може прийти і взяти в цьому участь. До здачі крові у громаді долучилося декілька десятків жителів. Після всіх досліджень цінна рідина опиниться у госпіталях та закладах охорони здоров'я, де буде використана для допомоги нашим захисникам.